Почалось. Все. Вау! Классно опять сегодня бачу. Между первой и второй сиреной вот такая хуйня въебала. Че, бежать куда-то надо, че, шо? Какое прекрасное утро! Вау! Горит склад Рязань. Привезли поставку, отгружать ее уже некуда. Рязань, горить. Причому і Wildberries, і місцевий НПЗ, і Дупа Соловйова. Все по класиці. Враги продолжают атаковать склады Wildberries. Вот так просто ради интереса. Вот все те склады, которые есть, вот там как-то сейчас ребята озаботились, там МОГи стоят, необходимые силы и средства там дополнительно выделены. Ну, просто ради интереса. Переброшенные силы, средства. Ну, очевидно же, куда враг будет наносить удар. Вот просто интересно, это есть или нет? Якщо тобі просто цікаво, то я тобі просто розповім цікаві факти про Рязань. Бо в нас же ж програма не тільки ге-ге-га-га, я ж тут журналіст, я не тільки розповідаю про приємне і смішне, а ще якось несу певну просвітницьку місію. Тому я почитав публікацію Едуарда Андрющенка, це історик, який знайомить нас із Рязанню. Виявляється, там, як і в Києві, є річка Либідь. Сучасна Рязань знаходиться в 50 кілометрах від домонгольської. І раніше вона мала назву Переяславль. У 1177 році рязанський князь Гліб Ростиславович спалив Москву. І поки ви переварюєте всі ці нові факти про славетне місто Рязань, покажу вам, як горить Wildberries, але з іншого ракурсу. Відпочили, так? Тож продовжуємо. Саме в Рязані польський єврей Максимілян Факторович, більш відомий подальшому як Макс Фактор, відкрив свій перший магазин, а цей бренд знають тепер по всьому світу. Рязань – це столиця ВДВ Росії. Там знаходиться Рязанське воздушно-десантне училище. Саме рязанські десантники розстрілювали наші колони під Іловайськом, коли обіцяли зелений коридор. І тепер майже щороку вони записують звернення з проханням обміняти себе на полонених з Азова. Владимир, 119 полк. Прошу меня поменять на бойцов Азов. Полка Азов. Полка Азов. Ты? Ярих Олег Александрович, 119-й пошел-десантный полк, прошу меня поменять на бойцов полка Азов. Ще з цікавого про Рязань – це, звичайно, історія про рязанський цукор. Саме завдяки місту Рязань вся Росія і весь світ дізналися, що ФСБ підривало багатоповерхівки для того, щоб виправдати, точніше так, налаштувати суспільство на необхідність початку Другої Чеченської війни. Бо суспільство після Першої Чеченської не підтримувало ніяку війну, бо тоді їх з позором гнали, і взагалі Чечня почала існувати, і Республіка Ічкерія і так далі. Але після того, як 4 вересня в Буйнакській, 9 та 13 вересня в Москві, а 16 в Волгодонській підірвали будинки і сказали, що це зробили чеченські екстремісти, то люди по всій Росії почали організовувати певні такі дружини для того, щоб слідкувати, щоб їхній будинок не постраждав. І от одні з таких дружинників спіймали за руку ФСБшників, які заносили мішки з гексогеном в підвал будинку в Рязані. А потім ФСБ сказало, що це був ніякий не гексоген, це був цукор. А це взагалі була антитерористична операція, але вона була така, що просто під'їхав там якийсь там автомобіль ВАЗ, і вони з нього вигрузили і загрузились, така собі операція. Але менш з тим, ця інформація стала відома широкому загалу,
але на росіян це ніяк не вплинуло. Путін все одно молодець і класний, і за нього все одно продовжували його підтримувати і голосувати. Навіть після того, як Олександр Литвиненко написав книжку «ФСБ підриває Росію», за що його потім траванули в Англії ці ж ФСБшники, але, ну, все одно ніхто нічого не змінив. Але все це історія. Давайте вже про сьогодення. А обеспечение противовоздушной обороны, сколько бы этим компаниям обошлось? Пассивное и активное? Ну, просто ради интереса. Ну, сейчас, когда понятно. Вот просто интересно понять. А те компании, которые занимаются похожим бизнесом, и все те, которые, ну, вы не знаете, куда полетит следующее, да обратитесь к какому-нибудь дипсику, гроку там сложный, заложите все данные по ударам, просто скажи, как ты считаешь, а куда будет нанесен следующий? Проанализируй удары, которые произошли за последние, и скажи, куда полетит следующее. И тебе искусственный интеллект выдаст следующие цели. И если ты вдруг каким-то образом, ну, 2 плюс 2 умеешь складывать, ты поймешь, что высока вероятность. Может, надо озадачиться? Так я задачився замість тебе. Ти ж постійно питаєш, хто відповідає за ПВО і так далі. Ну, я вже не в Грока і Діпсіка питав, а у класичного чата ГПТ. От задав питання, хто відповідальний за роботу ППО в Росії? А він каже, перевіряю актуальний розподіл відповідальності, хто відповідає політично, хто командує системою ППО, а хто за конкретний регіон. І дійсно дуже конкретно. За роботу російської ППО відповідає не одна людина, а вертикаль командування. Безпосередньо за війська ППО ПРО РФ відповідає генерал-полковник Андрій Семенов, командувач військ протиповітряної та протиракетної оборони і заступник головнокомандувача ВКС. Саме його можна назвати головним профільним відповідальним за організацію ППО Росії. Над ним стоїть головнокомандувач повітряно-космічних сил генерал-полковник Олександр Чайко. Він очолив ВКС 4 травня 26 року, замінивши Віктора Авсалова. До складу ВКС входить авіація, космічні війська та війська ППО. Далі за вертикалю міністр оборони Андрій Білоусов відповідає за Міноборони загалом, далі начальник Генштабу за оперативне управління силами це Герасимов, і Путін, верховний головнокомандувач, і несе найвищу політичну відповідальність. Безпосередню відповідальність за функціонування російської системи ППО несуть командувач військ ППО і головнокомандувач ВКС. Політична відповідальність лежить на керівництві Міноборони та Путіні. Лайк бездушній машині, яка відповіла на питання, яке Соловйов кричить уже 3 роки, і підписка в честь того, що нарешті той Соловйов розібрався, хто відповідальний в їхній країні за ППО. Горит 7-й склад ВБ. Рязань горит. Нам еще даже не подсчитали остатки, сколько у нас сгорело на остальных складах. И новый удар. Рязань горит. Уважаемая Татьяна Букальчук, вы когда начнете принимать какие-то меры, блядь? Простите, пожалуйста, за мой французский. Но это уже ежу же понятно. Мы даже вывести ничего не успеваем. 7-й склад. Простите, пожалуйста. Так вони вирішують. Вони вже готові орендувати абсолютно всі складські приміщення, які є на території Казахстану, і зробити з них склади Wildberries. А за більш європейську частину Росії будуть відповідати склади в Білорусі. Ну так вони вирішують цю проблему. Але давайте слухати Нюні далі. Уже Рязань горит. Вот очень надеюсь, что это последний склад. Вот честно, уже не хочется там плакать, ноять, как вы говорите. Просто хочется нам всем желать терпения. Примите соболезнования тем, кто... Дай бог, чтобы в других складах там не было последний раз жертв. Пусть в этом Рязани тоже будет без жертв. А если будет жертв, примите семьи, которые понесли потери. Пожалуйста, примите мои соболезнования искренне. Чо приунив? Ви ж не за себе страждаєте. Ви ж за Росію, за Родину, за Путіна. Він у вас який мораліст. Наш президент Владимир Владимирович Путин – это великий, огромный, большой гуманист, который продолжает действительно
вести войну по правилам, конфликт по правилам и отстаивать права, свободы нашей страны, при этом сохраняя жизни мирного населения. Потому что с той стороны нету никакого уважения к человеческой жизни, к каким-то правилам, какой-то морали и какой-то истине. Той момент, коли ми їм так сильно навалюємо, що вони не можуть знову ж таки затвердити єдину інформаційну політику. Там у них або паніка, а тут все, ми вже молодці, ми вже уничтожаємо цивільну інфраструктуру. Мы перестали стесняться бить по гражданской инфраструктуре, которая участвует в военной логистике. Я сейчас говорю про терминалы новой почты. Я, может быть, скажу какую-то штуку не очень популярную и местами даже крамольную, но, знаете, вот на фоне происходящих событий у нас сейчас в обществе превалирует такой настрой, что надо вообще перестать носить белые перчатки, надо перестать из себя строить рыцарей, а значит долбить Киев по полной. Я тоже придерживаюсь такого же мнения, надо долбить Киев по полной, но только все те, кто призывает долбить Киев по полной, должны быть готовы к тому, что пострадают и храмы, и киностудии, и прочие, значит, исторические памятники и музеи, потому что, невозможно долбить по полной, не задевая там чего-то. Гуманісти, блядь. Але Скабєєва щось, от реально, сьогодні вона прям дуже нервувала і від вчорашньої зустрічі в Сполучених Штатах, і від того, що відбувається по всій території Росії. По части дальнобойных ударов все это, конечно, максимально тревожно, особенно на фоне заявления официального Киева о том, что уже осенью у них появятся дальнобойные дроны, которые будут бить уже не на 3000, да, 5-7 тысяч километров. И совершенно верно, украинская, как они ее называют, баллистика, нам это не важно, украинская, не украинская, но это, конечно, все очень непросто. А на початку повномасштабки якось все дуже просто у вас звучало. Министра обороны Шойгу 6 утра подъем. Приказ министра обороны Шойгу 6 утра подъем, 7 утра утренний туалет, 8 завтрак, 9:00 нападение на Украину, 12:00 обед, 13:00 взятие Киева, 18 концерт Газманова, 21:00 салют. Единственное, чего не хватает, это дат. Як то кажуть, синоптики ніколи не ошибаються в погоді, одні ошибаються в датах. А тепер Олечка якось дуже встревожена на ефірах питає і перебиває гостей, а почему, а доколе, а как мы будем реагировать? Вы же понимаете, что у них совершенно другой план. Вот да. Мы наступаем на земле, а они пытаются сделать нашу жизнь невозможной. Я хотел сказать, удары, баллистика. Я как раз это сейчас и хотел сказать, что перед поездкой в США Зеленский утвердил новый список целей на території Російської Федерації. Це говорять люди, які зараз обстрілюють Україну балістикою найбільше за весь час повномасштабки. Якщо це перекладати, там кількість балістики випущеної на місяць. В этот список, судя по тем ударам, которые происходят, входят только мирные объекты. Военных объектов практически нет. Бьют по Вайберес, бьют по жилым домам, бьют по автобусам. Уже какой раз, и причем это все сходит, собственно говоря, с рук. Да, Следственный комитет наш занимается, выясняем, кто, но в принципе это, в общем, конечно, нужно пресекать, и пресекать очень жесткими действиями. И цель этих ударов – растянуть нашу противовоздушную оборону на всю большую территорию. Страна у нас огромная. Она огромная, да. Почему? Потому что в Советском Союзе все было прикрыто. Но мы, к сожалению, поверили Западу. Мы 90% систем, которые могли бы сейчас нас защищать, тогда уничтожили. Настільки все було прикрито, що літак міг сісти за кордони просто на Червоній площі. Дуже все прикрито. Але, як він сказав, 95%, а далі? Це ви що, знищували свої системи ППО? Чи, може, просто війна змінилася і тепер низьколітящі цілі ви просто не бачите тупо, а в Радянському Союзі їх би і подавно б не бачили? И сейчас, естественно, приходится все делать заново. И в этой ситуации Зеленский, он тоже, в общем-то, достаточно хитро себя ведет. Он приехал в Соединенные Штаты, вот утечка какая была по его визиту. Да, действительно, по лицензиям разговор был, но
перед поездкой был разговор еще и о том, что... До речі, по ліцензіям, вибачте, що я постійно перебиваю, не даю вам дослухати цей геніальний спіч. По ліцензіям, поки ситуація затримується, німецькі журналісти сьогодні писали, що не можуть домовитись з Боїнгом на те, щоб вони дали дозвіл на використання своїх головок самонаведення для ракет. Але переговори тривають. Будет по строительству завода, якобы украинского, для американцев, который будет производить беспилотники, и еще один завод Беки. Я на 100% уверен, американцам украинские беспилотники и Беки не нужны. Тем более, что Украина их, как конструктор, собирает из западных, в том числе американских деталей. А вот для Украины размещение производства на территории США – это очень важно. Но при этом украинские безэкипажные катера, морские дроны «Магура» американцы признали удачной разработкой и пытаются их эксплуатировать в отношении Тегерана. Компоновка из тех деталей, из западных деталей, это Украина. Я вообще здесь даже не собираюсь спорить. То есть вот из этого конструктора можно собрать какую-нибудь ерунду, а можно собрать действительно эффективное средство. Вот Украина научилась делать из конструктора эффективные средства. И естественно, сейчас размещение этих предприятий непосредственно на территории США, мы ж не будем по этим заводам работать. Если мы обсуждаем Прибалтику, Германию, нанесение ударов, то по территории американской, естественно, мы не будем запускать свои ракеты. Кроме того... Ну что получается, ситуация безвыходная? Вы знаете, ситуация, честно говоря, сложная, но все-таки все равно надо делать... Ну, по части заводов, да, чтобы не казалось, что мы пытаемся драматизировать. Олечка, драматизувати треба було 24 лютого. Друзі, я думаю, прийшов час для чергового нового стріма про події 24 лютого і вже безпосередньо про Олечку Скабєєву, яка так пламенно зачитывала цей список, распорядок дня, что будут делать российские десантники 24 числа з ужином з видом на Дніпр. Давайте, якщо буде багато коментарів, робимо стрім, я його зроблю в найближчий час, можливо, вже в цю суботу, якщо, звичайно, ви будете вимагати його в коментарях. Дякую, друзі, що додивилися цей випуск до кінця. Завтра буде нове, тому обов'язково приходьте, підписуйтесь. А якщо ви хочете, щоб наш канал існував якомога довше, і ми не ходили з протягнутою рукою по світу, то може закинути нам трошки або на PayPal, або на Монобанк, або на Приват. Будемо дуже вдячні. Все є в описі під відео. Дякую, друзі, побачимо завтра. Всім па-па.